А мене ще цікавить наш канал, цікавить, власне, людський бік президента Зеленського. Як для вас були оці 3 роки Великої війни? Як для кожної людини. Президент Зеленський і така сама людина, як всі наші люди. Нам всім було непросто. Я дуже поважаю наших людей, які просто молодці. З першого початку війни вони всі захищали Україну, захищали свої домівки, а кожен наш дім, ви це знаєте, кожен наш дім – це і є країна. І це дуже важливо, що люди стояли, люди показали собі, передусім, всьому світові, що вони борються просто за своє. Тому було непросто. Особливо я вважаю, що найсильніші наші люди – це наші діти. На полі бою, так, це військові, безумовно, це наші героїчні люди, але найсильніші українці на сьогодні – це наші діти, які проходять це випробування. Несправедливе, це однозначно, несправедливе абсолютно. Я бажаю дітям Італії і всім дітям світу ніколи не бути дітьми війни. І це дійсно страшно, коли ти бачиш, як діти наші, твої діти, наші діти, як вони дорослішують на твоїх очах. А як ваші діти, ваша родина, ну, окрім, звичайно, народу, ви розповідаєте про народ, який Це моє щастя. Це, як вам сказати, це, напевно, одне з найголовніших, що може бути, що може з людиною бути позитивне в житті. Це діти. І моя донька, вона в університеті, в Києві, вона навчається. Не можна казати, що я її називав дитиною, тож не кажіть, будь ласка, їй це, вона вже доросла. Так, а син 11 років, скоро буде 12, вони всі в столиці, вони проходять цю війну разом з іншими дітьми. Коли сирени, коли ракетні атаки, вони в школах, в університетах спускаються в бомбосховища, але це така реальність. Ну, я дуже радий, що вони, чесно скажу, я дуже радий, що вони в Україні. По-перше, це приклад іншим, а по-друге, ну ви ж знаєте, що якщо немає дітей, то якщо їх немає на вулицях, якщо їх немає в домівках, якщо ми не бачимо очі дітей, то, якщо чесно, тоді стає питання, а за кого ми воюємо? Ми ж воюємо за їх цінності, і так, і за свої, але передусім за майбутнє наших дітей. І це дуже важливо, що вони є в Україні. І ще одне таке особисте питання. Ви стали символом цього українського опору у всьому світі. Всі вас знають саме так. От наскільки це втомлює, наскільки президент Зеленський сьогодні втомлений від цієї ролі? Не маю права. Просто не маю права. Ви знаєте, я повинен це робити. Я повинен бути гідним свого народу, наших людей. Ми не маємо права втомлюватись. Ми обов'язково відпочинемо. Обов'язково після закінчення цієї війни, коли буде сталий мир, для нас важливий справедливий мир, ми обов'язково. Ось потім ми зустрінемось, і я вам скажу, як я втомився. Звичайно, ми будемо чекати цієї нової можливості. Отже, останнє запитання. Ми вже говорили, ми багато розповідали про цю війну, і зараз у нас там є кореспондент, який розповідає про всі трагедії, які стаються щодня на українській території. І от я намагаюся уявити собі Україну завтрашнього дня, от якою вона буде, оці всі руйнування, це все, що сталося, як це все відновити. От як ви уявляєте собі Україну завтрашнього дня? Скажу вам чесно, у нас дуже хороші люди, але ця війна, на жаль, відібрала багато людей. По-різному, хтось віддав життя, хтось віддав свій час, і це менше втрати, ніж життя, безумовно, але свій спокій і поїхав за кордон. І найголовніше – це люди. Повернути людей, які за кордоном.
повернути людей, які поїхали шукати безпеку. А об'єднатися нам, тому що ви розумієте, що це також дуже важливо, щоб військовий, який був в окопі, повернувся додому, щоб жіночка, яка поїхала з дитиною за кордон, а її чоловік воює, щоб вона повернулась. І максимально пам'ятати наші втрати, наших героїв, але повернутися додому, об'єднатися. Наша Україна вже всім показала, коли ми об'єднані, ми дуже сильні. Це було на початку війни, і це буде після закінчення війни. І от така об'єднана країна може все відбудувати, все побудувати. Ну і це найголовніші цінності. Знаєте, спокій, мир, сім'я – це найголовніші цінності. Ну і бажано, щоб все це було в нашій незалежній країні. Отже, ось з цією мрією про відновлення, я дякую всім, хто працював над цим інтерв'ю. І я вам бажаю всього найкращого. На все добре. Дякую. Grazie mille.